Правоохоронці разом з надзвичайниками вже здійснили перевірку 93% закладів освіти на предмет їх готовності забезпечити безпечне навчання учням в умовах воєнного стану. Нині відповідають вимогам безпеки і готові до очного навчання більше половини шкіл України. Поміж них майже 10% закладів освіти – це 2389. З такою ж часткою учасників освітнього процесу організували укриття у власних захисних спорудах. Ще 36% закладів освіти – це 9477 заклади з 34% учасників освітнього процесу – це майже 2,5 мільйони осіб. Організували укриття у власних спорудах подвійного призначення та найпростіших укриттях. Ще 6% закладів освіти – це 1645 з 4% учасників освітнього процесу – це майже 270 тисяч осіб. Організували укриття в об'єктах фонду захисних споруд і інших суб'єктів господарювання.